пам'ятаю, де ця дорога, бо я зараз проїду повз, я так відчуваю. Поспішаю. Просто тільки дивіться на ці три сотні. Мені повертаю exit 3 miles. Окей, повертаю до центру exit 3 miles. Через 3 мілі. Цього моста не було, його поставили десь 7 років тому. Щоб потрапити в Лас-Вегас, треба було через дамбу проїжджати. Трафік, що ми туди не поїдемо. Диви, бачиш? Ага. Скільки людей їде, щоб подивитися на дамбу. Так що ми туди не поїдемо, я думаю. Такий спуск. Да, так, це занадто великий трафік. А ми... ти впевнений, що це вони туди їдуть? Це вони туди їдуть, так. Так що, на жаль, дамбу покажемо ввечері. Я думаю, ввечері назад будемо повертатися. Якщо буде відкрита, hover down, keep left. Ось, бачиш екзит? На жаль, там стільки всіх. Спідліміт 35. Я знаю. Бачите, червона гора. Така розв'язка. Навіть зачинено, бачиш? Зачинено чомусь. Так, hover down. А, ось там ззаду нас залишилася справа. Дамба. Ми на мосту були, ми її не побачили. Бортики такі в мосту зробили. Зараз ми в'їхали в Неваду. Зараз тут маленький спідліміт, тому що тут буде... колись тут була залізнична станція. І зараз... казино, ось перше казино, ось я показую. Ось я, бачиш? І це вже...
Олесю, ти бачиш озеро? Нічого не бачиш. Олесь, подивися, воно озеро. Справа, доці. Подивися, воно як море. І яка блакить від неба, і гори ці, як на картині. Бачиш, ти умовляла дитину подивитися. Умовляла. Ключове було слово. Ну, діти всі дивляться на YouTube. Ну, покажи ще раз, чи ти, поки зв'язок я покажи. Ми від'їжджаємо. Вона залишається позаду нас. Зараз ми в'їжджаємо в Boulder City. Це перед Вегасом було містечко, де всі ці шахтарі, якщо можна їх так назвати, шахтарі зробили це містечко. Зараз тут бачиш, це дорогі вілли всі з виглядом на озеро. Welcome to Boulder City, називається. Так. Люди стають, щоб сфотографуватися. Boulder City. Бачиш, які біли? Всі білі. Церква такого мексиканського стилю, типовий мексиканський стиль. Показуй, будь ласка, наведи туди. Я хочу з мамою поговорити, можна? Значить, виключай стрім. Ну, а що ти? Ти ж його не виключив, ти мені його повідомив. Мама наша все чи що? Я не поняв. Я не поняв, це що, як в 95-му кварталі починається чи що? Вночі, як тут їдеш, отак от переїжджаєш і все залито світлом.
світло. Ну виключай, бо ми дамбу хотіли показати, не того ось дамбу показати. Знаєш. Нажимаю фініш і включимо вже, коли будемо в вебі.